Друзі, доброго дня. Іду в ОТБ. Прямий ефір не знімаю, тому що там немає інтернет-зв'язку. Зараз подивимося, що відбудеться в ОТБ. Сьогодні маємо 15 травня 2021 року. Зараз я заходжу в магазин ОТБ на Кізяслав. Так, зайшов в ОТБ. Так, що бачу? Люди входять, одні в масках, другі без масок. Поки що. Тебе здоров'я? Як вони? Помаленько, потихеньку. Так. Де у нас є? Так. Дивимося. Так. Поки що до мене ніхто не приходить, не підходить. Так, зараз. Ви ще довго будете ходити? Я кажу, слухай, поки буде піти, треба буде. Ні, там може готова. Що, вже що йдемо на касу вже? Ще воду хотіла взяти. Бачите, ви носите, я візьму воду. Давай. Щастя, здоров'я, привіт. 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 Давай бепси, може, і рибу з мінералкою на ранку. Дай лучку воду, вона велика на всіх буде. Ні, давай на ту, може. Таня, зніми маску. Ти дитина. Вони заставили мене. Хто заставив тебе? Надя. Що, давай йди. Зараз ми їх заставимо. Представ до мене, каже, у мене яка безплатна. Я тут. Не треба, я заплачу, де ти мені нормально. Я нічого не починаю. Привіт. Я взагалі-то вакцинірована. Зніми ту маску і все, ти коло мене ходиш. Хто тебе застане? У мене навіть є вакцина. Добрий день. Там яблуко, дайте тут посувати. Ми знімаємо, знімаємо корону. Магазин АТБ. І зараз я поспала. Кажуть, що ви когось з неї заставляли ходити в масці? А тут відео заборонено. Хто таке сказав відео зйомку? Там написано. Може то режим якийсь? Де написано? На плоті багато що написано. Ну давайте розберемося, чи відеозйомка законна чи незаконна. Це не є режим якийсь? Це що, об'єкт якийсь, якогось режиму чи як? Що тут відеозйомка заборонена. Там пише. Ну там пише. На плоті пише теж багато що. Я хочу знімати цей магазин. Це... Що, ви людей заставляєте маски вдягати? Ми заставляємо, ми пропонуємо. Ви пропонуєте? Все, правильно. Дякую. Їм важко сидіти в масках, дівчатам. Але що робити? Вас заставляють сидіти в масках, правда? Але вам важко. Важко вам. Повірте мені, ви ж вдихаєте вуглекислий газ, і у вас нормально кисень не доходить, розумієте? От вам потрібний кисень. Ви знаєте, що дуже багато людей захворіло через маски? І якраз пандемія, вона є перша, чому легені, тобто нема доступу до кисню, розумієте? Вам важко, і в рукавицях, то все, повірте мені, що вам важко. Що, люди, ніхто нічого не каже за маску, а тебе? Не знаю. Ну, продавці сидять в масках. Явдик. Ніхто не каже нічого за маску. Дякую. Вон, дівчина без маски ходить теж. Я рахую, що це нормальна молодець. Вона вільна людина. І я вакцинована. Тато, вакцинована. Ти вже все. Ти вже зомбі. Ну, отак. Ну, приблизно нормально. Всі реагують. Ніхто нас не штрафує. Ніхто нас не каже. Одягніть маску.
Ну, не знаю, пропонують. Можуть запропонувати. Охоронець ззаді ходить, спокійний. Ми з ним познайомилися, він нічого не каже. Хтось, все кажуть, що в АТБ страшні охоронці. Охоронці у вас во. Іду, беру кульок. Так що, шкода, що нема тут інтернету, я би прямий ефір включив, ну зараз кину. Бо всі кажуть, що з Колюму АТБ страшне. Кажу, ну, ми вчора суд мали, ви бачили позавчора. Жінки, почекайте, не пасує. Ну, бачите, ну нічого. Все, дякую, до побачення вам. Почекайте, я візьму кульок. Ну що, дивіться, вийшов за тебе. Нормально. Наліво, наліво, наліво. Вийшов з АТБ, з Колівського, який по вулиці Князя Святослава. Ніхто нічого не сказав. Дай сюди. Вован, далі. Ніхто нічого не сказав. Охоронець веселий, приємний. Про касири теж. Ну, все нормально. Не страшитеся, не будьте перестрашеними, знімайте ті маски. Якщо вам хтось каже, ви кажете, ви запропонували. Дякую за пропозиції. Вовцю. Та й отак. Ну що, друзі? Так що, во. Так що, друзі, а тебе з Коле, ходіть без масок. І не треба. Ага, то може туди. Та, наперед. Так що будемо ходити без масок. До зустрічі, друзі. Так що з Коле АТБ маски не потрібні. Мені охоронець сказав, я можу запропонувати. Тобто він пропонує, але він не може заставити. Все було без ніякого, негативу, без провокацій. Спокійно зайшли, спокійно вийшли, спокійно купили. Навіщо хтось каже, що сьогодні потрібні якісь маски? Все, масок знімаємо, АТБ ходимо без масок. Дякую. Все, до зустрічі.